Чому ж потрібно купити 5 ГГц роутер у 2023-2024 році? І чому 2,4 ГГц зазвичай дуже плохо працюють? Бо ви мені дуже багато пишете про те, що я оманюю, коли кажу, що там TV-бокс нормальний, а ви купили чи якийсь пристрій, а у 2,4 діапазоні Wi-Fi він погано працює. Хлопці, у мене є відповідь. Не від мене, від компанії Intel. Тож на каналі Технозон Україна. Поїхали! Ви на головній сторінці мого каналу і, будь ласка, підписуйтесь та натискайте дзвоник, бо без ваших підписок ми не попадемо у рекомендації, а без рекомендацій розвиток україномовного контенту неможливий. Тож підписуємось, а ми поїхали. Слухайте, дуже багато разів ви мені писали, що от я купив TV-бокс, та не тільки TV-бокс, наприклад, там якийсь комп'ютер, міні-ПК, якийсь девайс, і він у 2,4 ГГц Wi-Fi, бо в мене, кажемо, немає в мене роутера 5 ГГц, і він працює дуже погано, там 5, 1, 2 мегабіти, і ти такий поганий, що ти не сказав, що він такий поганий? Та ні, хлопці, стоп! Усе нормально працює. Тож, ми знайшли, ми знайшли кого звинуватити. Ця вся історія у нас тягнеться з 2012 року, коли саме компанія Intel проводила дослідження. Чому ж так? І я вам скажу, хто винуватець. Це USB 3 інтерфейс. Так, усі девайси, де є USB 3, наприклад, комп'ютери, TV-бокси, телевізори, наприклад, я не знаю, що навіть смартфони, якщо ви використовуєте девайси з USB 3 інтерфейсом, вони впливають на діапазон 2,4. Саме компанія TP-Link писала таку статтю, вони намагалися щось пояснити, але це читати ми не будемо, бо вони дуже якось однобоко підійшли і написали тільки про жорсткі диски. До речі, ваші радіомишки, до речі, ваші пульти, які працюють у 2,4, вони теж починають погано працювати. І таке питання, а чому ж там пульти працюють погано? Ти рекомендував нам пульт у 2,4, а він теж погано працює і дуже далеко працює. Коротше кажучи, ой-ой-ой, що ж таке робити? Та ні, хлопці, дивіться, якщо піти на офіційний сайт USB.org, то там є такий цікавий документ, який було розміщено ще 04.01.2012 року. Що ж це за документ? Це дослідження компанії Intel про впливання USB 3 інтерфейсу на радіочастоти і інтерференцію у 2,4 ГГц діапазоні. Уявляєте собі? Тобто, коли ви купуєте пульт у 2,4, ну там Bluetooth мишу, Bluetooth пульт, чи Bluetooth, чи пульт на донглі, і використовуєте Wi-Fi 2,4, вони будуть погано працювати. Ну тобто, ви вмикнули щось у USB 3 і все. І у вас усе буде погано працювати. Бо, давайте дуже простим язиком, я покажу вам деякі графіки, де усе зрозуміло. Це перший графік, я можу його трохи збільшити. І тут ми бачимо, це графік інтерференції у різних частотах. Оця гілка, це в нас 2,4, це 2,5, а це 2,4. Це максимальний рівень інтерференції, де в нас з'являються якісь, знаєте, це працює як реп. Але це правда, дивіться, тобто у 2,4, у 2,5 ГГц максимальна інтерференція при використанні USB 3 інтерфейсу. Уявляєте собі? Далі. Де у нас мінімальна інтерференція? Саме у 5 ГГц. Саме тому я завжди рекомендую, хлопці, змінюйте свої старі роутери. І це ще ж не вся проблема. Ну, давайте ще тут можу показати. Вони почали тестувати спочатку різноманітні USB-периферичні девайси, вони вимірювали випромінювання, і вони спочатку думали, що це все залежить від самого девайсу, який під'єднано. Але ні. Це залежить від USB-конектора і від розташування його у близькості від антен. А саме так розташовано у будь-якому пристрої, наприклад, той самий лептоп чи той самий смартфон USB 3, а тут десь у нас є антени, і це дуже-дуже близько. І незалежно від типу пристрою, саме USB 3 створює проблеми саме у 2,4 діапазону. Вони аналізували, бачите, вони написали методи, яким чином вони робили заміри, і саме на цьому графіку ми бачимо максимальну інтерференцію саме у 2,4 ГГц.
Тобто 2,4 ГГц не те, що для TV-бокса, навіть для комп'ютера, навіть для будь-якого девайса у 2023-2024 році використовувати просто не можна, бо це буде працювати погано, якщо ви використовуєте USB 3. Якщо ви подивитесь у роутери, у звичайні налаштування, то практично в усіх роутерах, давайте я вам покажу зараз, в нас є ось такий цікавий USB 3 перемикач. Коли використовується маршрутизатор USB 3, це матиме певний вплив, як вони пишуть, на 2,4 ГГц Wi-Fi. При необхідності ви можете вимкнути USB 3 і система перейде у режим USB 2. USB 2.0 не впливає на 2,4 ГГц. Є як є, хлопці. Тому я завжди рекомендував використовувати 5 Гц Wi-Fi для TV-бокса. По-перше, для TV-бокса. Далі. Якщо ми зараз оновимо, якщо ми підемо з вами у налаштування Wi-Fi, наприклад, давайте я зараз перекладу, то я вам поясню. Справа у тому, що дуже-дуже багато 2,4 роутерів стоїть у багатоквартирних будинках. І ви скажете, ну то що, ну стоїть в мене, мені вистачає, але їх стає все більше. І у 2,4 діапазоні існує лише 13 бездротових каналів. Дивіться, з 1 по 13. І усі ці 13 каналів потрібно поділити, наприклад, між 40 квартир. Ну, це такий приклад. І ще немаловажний аспект. Пропускна здатність тут є тільки 20 і 40 МГц. Усе, що ми маємо? Що певна кількість роутерів намагається поділити лише 13 каналів. Але якщо ми підемо у 5 ГГц Wi-Fi і подивимось, то там є від 36-го, ну у моєму роутері зараз, до 165-го каналу. Якщо це буде в нас ще Wi-Fi 7, Wi-Fi 6E і, наприклад, якийсь Wi-Fi з розблокованими каналами, то там ще більше каналів. І тут вже є пропускна здатність 20, 40, 80, 160 МГц, ну 160 це у Wi-Fi 6, у Wi-Fi 5 до 80, у Wi-Fi 7 до 320 МГц. І там можна під'єднувати величезну кількість пристроїв. Тому 5 ГГц Wi-Fi – це мінімально, що потрібно для вашого TV-боксу. Мінімально. Тож, я чесно вам кажу, якщо ви не переходите, то, будь ласка, не жалійтеся мені у коментах. А посилання на роутери, на дешеві роутери, на нормальні роутери, на більш-менш нормальні роутери у різних цінових категоріях я розмістив у опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.